сьогодні в дипломатичному клубі традиційно відбулася така тепла зустріч за участі митців. На ній Володимир Миславський, наш кінокритик, кінонауковець, я думаю, унікальна людина, написав за останній час 53 книги про історію українського кіно, про акторів. І сьогодні черговий альбом вийшов «Актори театру і кіно». Це початок 20-го століття. Воно таке унікальне, зібрано з архівів, бібліотек, приватних колекцій. І це додає того великого пласту української історії, культури, мистецтва, гордості за те, що українці є талановиті люди, були і будуть. Багато речей, в тому числі і кіно, телебачення, до речі, радіо, бере початок в Харкові. І ми обговорювали ініціативи, з якими ми найближчий час вийдемо, щоб це увіковічити і придати цьому нового імпульсу. Дякую дуже Володимиру Міславському. Він вже приступив над новою книгою, над новим виданням, яке порадує, безумовно, не тільки науковців, а просто простих людей, харків'ян, всіх українців. І це також буде про нашу гордість, нашу велич України.